до вашої уваги традиційна інформація щодо російської збройної агресії проти України станом на сьогодні, 4 квітня. Триває широкомасштабна збройна агресія Росії проти нашої держави. Основні зусилля противник зосередив на підготовці до відновлення наступальних дій, аби оточити угрупування об'єднаних сил та оволодіти містом Харків. Росія продовжує застосовувати високоточне озброєння для знищення об'єктів критичної інфраструктури України, вживає заходів з формування та переміщення додаткових підрозділів зі складу Східного та Центрального військових округів Збройних сил Росії для участі в бойових діях на території України. Противник посилює угрупування військ Західного і Південного військових округів у Слобожанському і Донецькому операційних районах. Робить це як за рахунок перекидання військ з інших військових округів, так і шляхом залучення підрозділів свого мобілізаційного резерву. Також ворог налагоджує маршрути логістичного забезпечення угрупування військ, створює запаси боєприпасів, ракет та паливно-мастильних матеріалів, а також здійснює підготовку медичних установ для прийому великої кількості поранених.